Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Двом співробітникам поліції Тернопільщини оголосили підозру у скоєнні 5 грабежів. 17 жителів Тернополя, Козови, Коломиї та Вінниці, які сьогодні не змогли скористатися послугами працівників паспортного столу в Тернополі, написали скаргу до міської ради. Сьогодні в обласному центрі стартував квест «Цілі сталого розвитку ООН». Чотирма іменами поповнилася алея зірок у Тернополі. Двом співробітникам поліції оголосили підозру у вчиненні злочину. Оперативники внутрішньої безпеки та СБУ задокументували 5 фактів грабежів, які вчинили ці правоохоронці на території залізничного вокзалу у Тернополі. Повідомила речник Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Олеся Орлова. Інформація щодо неодноразових випадків вчинення злочинів співробітниками поліції на залізничному вокзалі у Тернополі була одержана працівниками Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Мова йшла про систематичні факти вимагання грошей з пасажирів за непритягнення їх до адміністративної або кримінальної відповідальності та привласнення особистих речей громадян. Серед цієї викритої групи виявилися співробітники відділу кримінальної поліції та відділу превенції Тернопільського відділу поліції. Співробітники віком від 27 до 37 років. Виявивши на пероні чи у вокзалі особу на підпитку, особи, які знаходились за розпиттям алкоголю, поріння на встановленому місці у стані наркосп'яніння або без документів, поліцейські відводили до відділку поліції і, погрожуючи тією чи іншою статтею адміністративного чи кримінального кодексу, змушували надавати їм хабарі. На сьогодні прокуратурою Тернопільської області двом співробітникам поліції із цієї групи вже оголошено підозру за вчинення злочину. За словами Олесі Орлової, домівки поліцейських обшукали і вилучили набої різного калібру, сигнальні ракетниці, мобільні телефони, які їм не належать, портмоне з чужими документами, невирішені адміністративні та кримінальні матеріали, понад $1000 США та 28 тисяч гривень. Також ми телефонували в місцеві прес-служби СБУ, поліції, прокуратури, в департамент внутрішньої розвідки. Коментарів нам не надали, аргументуючи, що це не в їхніх повноваженнях. Також наша знімальна група побувала на залізничному вокзалі Тернополя. Начальник вокзалу Ігор Петрик сказав, що сам побачив на сайті інформацію про затримання правоохоронців, не знає, коли це сталося, коментувати на камеру відмовився, а також не дозволив проводити зйомки усередині. Каже, йому треба подавати запит у Київ. А правоохоронці, що чергують на поліцейській станції номер 3 Тернопільського відділу поліції Головного управління Нацполіції в області, кажуть, що не чули про затримання. Сказали звернутися до речника Головного управління Національної поліції області Андрія Василика. Тож ми спробували поспілкуватися із працівниками магазинів і кіосків, що поряд ніхто не знає про те, що сталося. На камеру коментувати відмовилися. Наталя, яка торгує на стихійному ринку по вулиці Богдана Хмельницького, що поряд з вокзалом вже більше року, відмовилася показувати обличчя і називати прізвище. Каже, що правоохоронці лише робили зауваження їй та ніколи не вимагали грошей. Ми будемо відстежувати цю тему. Неправда, такого нема ніколи. Просто вони кажуть, щоб йти в друге місце, торгувати там, де є торговий центр, але гроші не вимагають. Такого ніхто не чув. Отож, якщо будуть нові результати, то ми повідомимо про це у наступних випусках. Другий день триває поселення студентів у гуртожитки вишів Тернополя. Станом на 19-ту годину в Тернопільський національний економічний університет поселилося 960 студентів. Вчора 610 людей, сьогодні 380. Загалом університет може забезпечити проживанням 2580 осіб.
На відео ми бачимо, як студенти поселяються в гуртожиток економічного університету. В першу чергу поселяють першокурсників, каже директор студмістечка економічного університету Іван Плішко. Також він додав, що наразі проблем із поселенням у них немає. Є одна тільки проблема – це наявність людей трошки більше, ніж двоє. Тобто є трошки черги, ви маєте можливість самі в тому бачити. Але це діло, що називається, сьогодні-завтра. Ну, це реальність життя, яка не можна сказати, Іван, не приїжджай або підходь. Гуртожитків 5, за спиною у мене 4-й, перед вами 1-й, 3-й, 2-й і 5-й. Щодо міст – 2580. У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка є 5 гуртожитків, в яких є 2650 місць. Станом на першу годину в них поселилося 700 студентів, каже директор студмістечка Володимир Миськів. Сьогодні поселяються студенти 3-го курсу, черг немає завдяки електронній системі подачі заявок, яку відкрили 8 серпня і діяла вона 10 днів. Нею скористалися 350 осіб. Зазначу, система в університеті працює 3 роки, повідомив голова профспілки педагогічного університету Ярослав Обач. За його словами, щоб уникнути черг, кожного дня поселяються. Заявка дуже проста. Як ви бачите, можна прізвище, ім'я по батькові, факультет. У нас вже вибирається факультет для того, щоб було легше сортувати, бо студент, який поступає, можливо, на якусь певну спеціальність, він каже, там туризм, не географія, не географічний факультет, а туризм. Тобто ми спеціально прописали факультети для того, щоб було нам легше їх відсортовувати. Також вони вказують курс навчання, форма навчання державна платна, домашню адресу. І є в нас ряд пільгових категорій, які поселяються без проблем, тобто позачергово. Це є сироти, напівсироти, інваліди, малозабезпечені, потерпілі від ЧС, є батько-матір, багатодітна і тому подібне. Внутрішні переселенці, студенти-батьки, учасниками АТО, вони, якщо мають якусь пільгову категорію, вони беруть, фотографують свій документ, відправляють нам на пошту або Фейсбук, або навіть Інстаграм. Тобто це спрощує життя, не потрібно людям їхати. І номер телефону. Вони відправляють заявку, заявка нам приходить. Ось відповіді на всі заявки. Зараз заявка, ви бачите, закрита, бо ми вже не приймаємо. Можна переводити все в Excel. Ось, ви бачите, всі заявки, які прийшли на нашу адресу для того, щоб зареєструватися в гуртожитку. Майже 40 громадян, які хотіли скористатися послугами паспортного столу за адресою Шевченка-1 у Тернополі, не змогли сьогодні цього зробити, бо відділ реєстрації 28 серпня не працює. Віктор Васильцов із Козової, Олена Михайлюк, Михайло Люндар із Тернополя розповідають, що телефонували вчора за номером 40-4209. І їм повідомили, що паспортний стіл працюватиме до 13-ї години. На цих кадрах тернополяни, жителі Козової, Коломиї, Вінниці, усього 17 осіб, які не змогли скористатися послугами паспортного столу. Відео зняте сьогодні близько 10-ї години. Це люди пишуть скаргу до міської ради, оскільки не змогли скористатися послугами працівників паспортного столу. Приїхав, щоб скористатися нагодою, вірніше нагодою своїм правом громадянина України, а зробити прописку випуску. По регламенту, ну, сьогоднішній заклад повинен працювати з 9 до 17, а по факту вчора люди, які тут присутні, дехто з людей, видзвонювали і були присутні тут же ж безпосередньо в черзі, і було повідомлено, що заклад працює. Коли прийшли, сьогодні люди приїжджали десь години, хто з 6-ї години ранку, ну, бо тому, що багато іногородніх. Є люди, які приїхали за 200 кілометрів. От. І сьогодні, коли ми зрозуміли, що сьогодні заклад не буде працювати, ми хочемо знати причину, пояснення, чому, власне, сьогодні служба державна, бюджетна організація не працює. Вчора я телефонувала на робочий номер сюди в 11-й годині, 0352-40-4209. Сказав мені начальник відділу, що сьогодні вони працюють в скорочений день, до першої години. Тому сьогодні я
з пів сьомої, без 27-ї я вже була. Я приїхала по дорученню сина, він зараз приїхав в Вінницю, там він в мене підприємець. І от сьогодні в мене закінчується термін дії доручення, я повинна його тут зняти з державної реєстрації і зареєструвати в Вінниці. І я вже не знаю тепер, що робити. Вчора сказали, що працюємо, сьогодні вже, читаю, на дверях не працюємо. Ну це взагалі сказав, в відділі. Ви приходили чи ви приходили? Ні, телефонували, тому що я сама з Бережанщини. Я прийшов сьогодні в відділ реєстрації населення, щоб поміняти прописку. Прийшов чоловік 40, без 15-9, я прийшов чоловік 40, вже було в черзі. Мене в першу чергу цікавить, чому такий ажіотаж створений, і то чоловік 40 – це не приділ, чоловік 80 постійно тут стоїть. І вдруге, мене цікавить, чому, якщо було рішення міської ради, що цей заклад не працює, чому воно не було вивішене в першу чергу на вхідних дверях, і в другу чергу, чому людям надавали вчора неправдиву інформацію. Люди приїхали з Франківська, 200 кілометрів, телефонували їм, сказали, що відділ працює. Люди приїхали з Козови, приїхали з інших міст. Навіть причина не в тому, що вони приїхали. Самі тернополяни прийшли, встали люди пів сьомої, пів шостої, і вже вони були не перші в черзі. Чому створений отакий ажіотаж іменно в відділі прописки? Чому люди мають втрачати свій час в черзі? Процедура тої приписки займає буквально 10-15 хвилин, а черга займає 3-4 дня. Я вимагаю вирішити це питання як виборець і як людина в першу чергу. Ми зателефонували до прес-секретаря міської ради. Мар'яна Зварич відповіла, що на сесії міськради прийняли рішення рекомендувати установам міста зробити 28 серпня вихідним. У нас офіційні вихідні, ми про це минулого тижня офіційно повідомляли, що всі структури будуть вихідні. Нехай приходять інший день, просто сьогодні реально вихідний, то про це інформували. Mm-hmm. Тому що якась хтось помилився з працівників, ми не можемо бути впевнені, хто їм що казав і на яке число вони питалися. І чи вони так порозумілися. Тому що людина може питатися за одну дату, подумати собі на другу, і тут багато дуже моментів. Завтра зранку наша знімальна група спробує поспілкуватися із представниками паспортного столу. Сьогодні у Тернополі на Алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, відкрили 4 нових зірки. Зокрема, алею поповнили імена архівіста і краєзнавця Богдана Хаварівського, журналіста Григорія Бурбези. Третя зірка присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». І ще одна зірка для народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. Ось схід до Державного архіву Тернопільської області, де понад 20 років пропрацював краєзнавець, архівіст, історик Богдан Хаварівський. А сьогодні, у день міста в Тернополі, навпроти цього входу на алеї зірок встановили його зірку. Зірку Богдана Хаварівського. О, побачив. Третину свого життя він відкривав ці двері, які стоять за нами масивні. І для родини це в першу чергу є якимось таким виявом пошани. І ми вдячні місту, яке це оцінило, яке побачило, бо алея є видатних тернополян, тих людей, які зробили певний внесок своєю працею, своїми якимись вчинками. Батько, крім іншого, має так само є нагороджений, є почесним, має орден міст та першої ступені міста Тернополя. І якщо говорити так символічно, знаєте, це є зірка, яка на землі світить, і вона з'єднує ті зорі десь небесні батька, які є на небі. Ми однодумці, ми навчалися разом, і я завжди підтримувала його у всіх заходах. І якби не він, то, можливо, я б з такими цікавими людьми ніколи б не познайомилася. А так, отой у світ духовності, у світ поезії, у світ культури, художників, літератури – все це наше середовище. Зірку до 150-ї річниці товариства «Просвіта» відкрили тернополянка Дар'я Чубата і просвітянин з Аргентини Роман Данилишин.
просвіта міста Тернополя буде бадьорою, натхненною, далекосяжною і продовжить справу і Романа Громяка, і нашого Лучаківського, самого першого голову просвіти. Я щаслива разом з нашими всіма просвітянами міста Тернополя. Третя зірка для учителя журналіста тернополянина Григорія Брубези. Не минуло і півроку, як він пішов у вічність. Ми дуже вдячні місту Тернопіль за таку пошану. Ми вважаємо, звичайно, що тато цього достойний, і дуже раді, що це визнали також тернополяни і міська рада, і Тернопіль. Від нього йшла така любов до міста і для того, і до того всього, що робиться в місті, до всього Тернополя. І ця зірка вшанує пам'ять Григорія Миколаєвича. І як такого почесного тернополяна, напевно, що нашого міста. Це був мій перший керівник, і в мене особливе, завжди буде особлива пам'ять про нього, особлива вдячність. Це ази, правила у роботі, це такий батько роботи. У День міста зірка Тернопільського театру народний артист України В'ячеслав Хім'як отримав свою бронзову зорю. Це найтяжче випробування, коли тобі дають, фанфари грають, і ти маєш лишитися тим, хто ти є. Ну, це відповідальність, це я говорю так. А от з точки зору, ну, приємно. Дякую всім, хто до цього долучився. Беззаперечно, В'ячеслав Антонович Хім'як, це зірка національного масштабу, тому що його знає вся Україна, і не тільки Україна. Це людина, котра власне забезпечила завтрашній день театру, тому що в нас основу вже сьогодні театру. Відсотків на 60 складають його випускники, його учнів, актори вже з званнями, актори, яких знають не лише в Тернополі. І звісно, що це приємно, коли тебе шанують, коли ти живий. Бронзові відзнаки на Алеї зірок у Тернополі вперше встановили в 2011-му, 28 серпня, у День міста. Відтоді за 8 років вже встановили таких 22 зірки, згадує скульптор Дмитро Пилип'як. Приходилось інтенсивно працювати, тому що я виконую тільки гіпсову модель, яку ми перевозимо до Львова, і на львівській фабриці скульптурні її відливають з бронзу. Ну, бронза вага десь приблизно до 40 кілограм, зірка розміром 46 на 45 сантиметрів. От. Потім вони тут монтуються на бруківку. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. На цьому у мене все. Більше новин дивіться о 20:40. До зустрічі.